Політрада Житомирської обласної партійної організації «Слуга народу» відвідала Малинський район, аби поспілкуватися з місцевими фермерами про цьогорічний врожай та ставлення до земельної реформи. На фермерському господарстві «Українка» розпочались жнива. Його господар, пан Андрій, каже, пшениця цьогоріч щедро вродила, незважаючи на погоду. На даний час, по наших підрахунках, на цьому полі ми збираємо 60 центнерів з гектара. Трошки більше, ніж прошлого. Рік у нас 1 липня в Україні запрацював ринок землі, що дає змогу вільно купувати або продавати ділянки. Це частина земельної реформи, яку фермери чекали кілька років. Ми її всі чекали, і люди багато люди запитують. Зараз уже запитують. Ну поки що ми ні одного паю не купляли особисто я, тому що зараз тільки фізичні особи можуть купляти. Але буду шукати можливість. Ті люди, які будуть бажати продати свою частку паю. Я буду старатися, щоб викупити і запропонувати достойні кошти. Як зазначає народна депутатка від фракції «Слуга народу» Тетяна Грищенко, земельна реформа – перш за все захист для аграріїв. Зараз ми знаходимося на одному із таких фермерських господарств «Українка», де теж в свій час вони стикнулися з такою проблематикою, як рейдерські захоплення. І от все-таки земельна реформа дає таким аграріям, нехай менше землі, нехай це буде поступово, але це вже буде їхнє. Вони будуть знати, що вони будуть доглядати за цією землею відповідно. І ніхто завтра не прийде і не забере їхній врожай, який вони вирощували. Відкривши ринок землі, команда президента виконала одну з ключових обіцянок. Ми сьогодні констатуємо, що реформа землі, те, що ми йшли на вибори, з чим йшов президент Володимир Зеленський, команда «Слуги народу», це була наша обіцянка, ми її виконали, сьогодні працює і фермери до цього позитивно ставляться. Сьогодні дійсно українці стають власниками своєї землі і сьогодні таке явище, як рейдерство в аграрному секторі буде зникати, тому що люди будуть купувати землю, будуть купувати її прозоро, законно, на ринкових умовах. Арсеній Пушкаренко також додає, ця реформа зупинить тіньовий земельний ринок, який існує в Україні вже кілька десятків років. Після спілкування з працівниками Арсеній Пушкаренко відзначив кращих комбайнерів Малинщини іменними годинниками Верховної Ради України.